У межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» реалізували масштабний проєкт реконструкції стадіону ДЮСШ у Мукачеві. Про це повідомляють ВОДА. Європейські умови для занять спортом – це коли сучасне мініфутбольне поле, дитячий спортивний майданчик, доріжки для стрибків у пісок, майданчик із чотирма вуличними тренажерами, кросфіт, бігові доріжки, освітлення на території, 24 прожектори, які дають можливість займатися у будь-який час доби, відремонтовані трибуни, встановлені нові лавиці та крісла.